Вітаю всіх, тестуємо сонячну панельку, друга модель, яка до нас прийшла. Перед цим було відео про розкладушку. Ця панель десь приблизно габаритами 40 см на 30, чи навіть може 45, а модель я запишу під відео. Значить, підключили ми її через USB до павербанку. Павербанк має Type-C вход, кабель 2-амперний, він вже протестований. От. І зараз сонце, в принципі, без хмар. Година зараз у нас 17.24, це 1 липня 2022 року, широта, місто Коваль. Місто Коваль, Волинська область, Україна. Значить, у нас виходить, так, не знаю, чи вам видно, показує тестер 0,67 максимально, 0,67 ампера. І вольтаж 4,82 вольта. 4,82 вольта. Вот. І якщо повернути її, розвернемо. Тут у нас є два USB виходи і один на DC 5-вольтний, максимально розчитаний на 3 ампера. Поки що такий тест, але тут один такий ремарка, значить, ми плівку не знімали заводську. В наступному відео буде повноцінний огляд, знімемо плівку. Дякуємо за увагу.